Україна відзначає 35-ту річницю відновлення незалежності. І вже вп'яте в умовах повномасштабної війни, яка докорінно змінила відчуття і значення цього дня. У своєму зверненні президент Володимир Зеленський наголосив, що головною силою та здобутком держави є її люди, чия єдність, відповідальність і стійкість не дозволяють ворогу зламати країну. Попри всі випробування, Україна продовжує виборювати справедливий мир, посилює власний оборонно-промисловий комплекс та об'єднує навколо себе світ. В усіх своїх планах щодо України Путін помилився в головному. Ворог рахував наші ресурси, склади, нашу техніку, але не взяв до уваги ключове – людей. Головний здобуток незалежності України. Людей, з яких складається наша держава, які беруть відповідальність, які не хочуть, аби тут була Росія, і які вигризають мир та незалежність. Незалежність України – це найвище надбання української нації, завдяки якому вона розвиватиметься у віках. І одночасно незалежність України є незаперечною цінністю, яка гарантуватиме кримсько-татарському народу розвиток на своїй землі – в Криму. Так ми пов'язані в новітній історії, наголосив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Боронити незалежність української держави, звільнити окуповані землі, відновити територіальну цілісність є сьогодні найпершим нашим завданням. Впевнений, що все це вдасться. Я сьогодні ще раз в цьому ствердився, коли приймав участь в заходах, присвячених 35-річчю незалежності України, і слухав виступи провідних європейських політиків, які приїхали сьогодні до Києва. Київ у День прапора і День незалежності відвідали чимало закордонних гостей. Серед них голова Євроради Антоніу Кошта, очільники країн Північної Європи та Балтії, новий прем'єр Великої Британії Енді Бернем, президентка Молдови Майя Санду. Ключовими здобутками візитів стало підписання двосторонньої угоди про оборонне співробітництво та спільної декларації про стратегічне партнерство з Норвегією, а також ухвалення рішень саміту Україна-Нордично-Балтійська вісімка щодо посилення ППО та прискорення євроінтеграції. Головним оборонним подарунком від Британії став дозвіл розсекретити для України технологічні дані британських компонентів ракет Storm Shadow «Скальп». Нашій країні також надали нові пакети ППО та гранти на відновлення енергетики від партнерів з ЄС та Нордично-Балтійської вісімки. Через війну в Україні діє сувора заборона на використання піротехніки. Тому салюти на День Незалежності силам оборони довелося перенести на територію ворога. Так, у ніч проти 24 серпня святкові вогні зафіксували одразу на кількох ключових логістичних складах мережі маркетплейсів «Озон». Потужні вибухи та пожежі були у Краснодарському краї поблизу селища Енем в Адигеї, у Невинномиську Ставропольського краю та в індустріальному парку Тюбе в Дагестані. З кожним таким ударом ресурси ворога на війну зменшуються. Цьогорічний курортний сезон у тимчасово окупованому Криму фактично завершився, так і не розпочавшись на повну силу. Окупаційна влада ввела жорстку заборону на плавання для всіх видів суден, рибальство та будь-яку господарську діяльність в акваторії Чорного моря біля західного та південного узбережжя Криму, від мису Тарханкут до мису Сарич у період з 26 серпня по 5 вересня. Обмеження стосуються також відпочивальників та місцевих жителів, яким відтепер офіційно заборонено перебувати у цих прибережних районах у темну пору доби. Дивіться більше новин, ексклюзивних інтерв'ю та історій про Крим на АТR.